Привіт всім! Вже проходить четвертий день нашого перебування в Британії, в Англії. Досить файно, я вже звик до погоди. Як не дивно, взагалі тут просто надзвичайно сонячна погода. Не було такого дня, що був дощ. Вже 4 дні ми перебуваємо тут, і дощ навіть не накрапав. Зранку сьогодні був такий туман, здавалося, ніби буде холодно і дощ, але зараз ви можете бачити, яка погода. Ну, градусів 20 навіть більше є по-любому. І дивлюсь всі в шортах і футболках. Ну, якраз тоді, коли в Україні холодно, тут така, ну, тепло. Погода нагадує таку, як осінь. Зранку холодно, не зрозуміло, що буде, але в день, в обід починає жарити. Зараз я сиджу в машині Джона, це чоловік, який приймає нас, нашу українську команду. У нього трьохповерховий будинок, і я живу на третьому поверсі сам, і там, ну, дуже класні умови, я, ну, слава Богу. І тут бачите, який руль, машина. Ось така, да. Тут виходить, що ліво-правосторонній рух. І це перша така річ, яка мене трошечки здивувала, але класно, я вже звик до людей, до менталітету, до всього, що є. Ми вже були були другий день в цьому таборі, LifePass, дуже сподобалось. Більшість людей, волонтерів, які там служать, це люди, яким вже за 40, за 50. Як не дивно, прийняти нас, Україну, це зовсім інша ситуація. Люди тут вміють відпочивати, працювати, просто чудово. А зараз ми збираємося, будемо їхати, щоб скуплятися.